21 лютого – Міжнародний день рідної мови. У Тернополі вже звично школярів-переможців мовно-літературних олімпіад та конкурсів зібрали в українській гімназії імені Івана Франка. Влаштовувати для них невеличке свято – традиція, який вже не один рік, розповідає директор закладу Анатолій Крижанівський. Я думаю, діти вартують цього, тому що дійсно вони кращі у своїх навчальних закладах, на них рівняються інші діти. Ну і, власне, напевно, ніколи не буде немодним любити свою рідну мову, скажімо, працювати над нею. Ось, і коли ми чуємо, коли дитинка гарно спілкується, коли вона знає дуже багато, скажімо, і літературних речей, це всім приємно. В актовій залі гімназії зібралися понад 100 учнів з різних тернопільських шкіл. Це всеукраїнська олімпіада. Я брала участь у обласному етапі і зайняла перше місце, тобто їду представляти область на Україну. Подобається, тому що це вдосконалення рівня своїх знань і гарний досвід. Я брала участь у конкурсі з літератури імені Тараса Шевченка. Я вже беру участь в конкурсі другий рік поспіль, і другий рік поспіль займаю третє місце серед 30 шкіл. Там була Тарас Шевченко «Дорога вказ життя». Потрібно було написати, яка він має значення для української нації, українського народу, яку роль в історії народу він відіграв і в загальному, як Тарас Шевченко, як символ України. Я брала участь у олімпіаді з української мови та літератури, на якій посіла третє місце. Це насамперед для саморозвитку, для покращення свого мовлення. Я брала участь у олімпіаді з української мови та літератури. Вона проходить вперше для сьомих класів. Я посіла друге місце і я цим пишаюся. Для юних знавців української мови і літератури підготували святкову програму, а також вручили їм грамоти та невеличкі подарунки. Чи важливо проводити конкурси? Треба. Дитина зорганізовується, вони комунікують між собою, вони бачать, контактують з здібними талановитими дітьми. Таким чином десь збагачують себе, свій кругозір. І, власне, важливо, що переможці не тільки спеціалізованих шкіл, гімназії, звичайних загальноосвітніх шкіл. Це заслуга, в першу чергу, дитини, вчителя, батьків.